Хочу презентувати диплом книги рекордів України, який отримав Бердянський державний педагогічний університет. За найбільшу вишиванку вишиванка не зовсім звична. Вона зроблена з цегли та прикрашає один з корпусів університету. Ідея змінити непривабливу сіру стіну виникла два роки тому, коли готувався проект капітального ремонту будівлі. Ми е безпосередньо. Під час проєктування думали, яким чином прикрасити фронтон цієї будівлі саме національним українським колоритом. Це була планова робота. Цьогоріч ми завершили капітальний ремонт фасаду нашого п'ятого корпусу з утепленням, оперядженням, заміною вікон. Але проектом передбачена така вишиванка, рушник. Наші вчені попрацювали, і ця вишиванка розфарбована в кольори, які притаманні саме нашій запорізькій області. Як вказано у дипломі, цей унікальний орнамент національної вишивки викладений із 1515 цеглин. Його висота 10,5 метрів, ширина 6 метрів 12 сантиметрів. В категорії культурна спадщина розміри рівних йому в Україні немає. В своєму досягненні автори проєкту були впевнені ще на початку його створення. Доволі часто їздимо у відрядження, буваємо в інших університетах, в інших містах, і навіть на західній Україні ми таких орнаментів не бачили. Тому ми подумали про те, що напевно це буде рекорд України. Ми звернулися до книги Рекордів України навесні. Проект був вже готовий, але його офіційне відкриття і визнання як рекорду України довелося відкласти на деякий час. Ми намагалися. Виконати роботи і урочисто відкрити до дня вишиванки, який зазвичай традиційно святкується в травні, але ситуація з ковідом не дозволила нам вчасно це зробити і відкрити. І ми фактично це зробили вже восени. Дмитро Злушевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.